У Бучі тривають трансформаторні війни. Все почалося з того, що восени минулого року новобудови на розі вулиць Михайла Булгакова та Лесі Українки приєднали до трансформаторної підстанції кооперативу «Ювілейний». Після цього у мешканців приватних будинків почалися проблеми. Голова кооперативу Лариса Савостіна розповідає, що підстанція перестала витримувати навантаження. У мене 7 березня кабель згорів, потім 3 червня кабель згорів, я до півночі його ліквідувала. Стройки тягнуть дуже багато, башені крани 40 кВт один. А у нас нема такого розрахунку, щоб їх тягнути. У нас для частного споживання, тобто тільки для домів. Після цього члени кооперативу були вимушені писати листи до всіх інстанцій. А через деякий час працівники Ірпінського районного підрозділу «Київобленерго» неочікувано звинуватили їх у несплаті рахунків. 10 червня Ларисі Савостіні повідомили, що ювілейний від'єднують від електропостачання. В свою чергу голова кооперативу взяла виписку у банку, де було вказано, що рахунки сплачено ще 3 червня. Але на жінку очікувала ще одна несподіванка. Їй заявили, що кооператив чомусь має платити за світло аванс у кількості 17 тисяч гривень. Ніколи ми їх не платили, ці аванси, все вчасно у нас сплачено, по договорам у нас цього не прописано, нічого. Дорогою додому Ларисі зателефонували, повідомивши, що в кооперативі пропало світло. Виявилося, що невідомі розкорочили трансформаторну підстанцію, зірвавши замки, знеструмивши автомати захисту та запобіжники. У нас є запис з камер спостереження, під'їхала машина, синя сімерка в 15:53. Три чоловіка вийшло, збивали замки, ховалися, знову вилазили з машини, знову збивали. Так раз з третього заходу розкорочили це все і обісточили мені людей. І стояла ТП відкрита, тут на цій вулиці ось всі з дітьми. І оце таке кинуть і уїхати. Лариса викликала поліцію, і невдовзі світло вдалося відновити. За власний кошт довелося купувати запобіжники і замки. Наступного дня ми вирішили з'ясувати, на якій стадії перебуває розгляд даної справи, і попросили прокоментувати ситуацію начальника Бучанського відділення поліції Олександра Пиля. Але він вдаватися в деталі справи не став. Ну, хто зараз буде коментувати? Якщо там розгорнуто справа вже, тоді вам потрібно буде як слідчого звертатися, пусть вони коментують. Натомість в Ірпінському районному підрозділі «Київобленерго» заявили погляду, що там нічого не відомо про ситуацію. Мешканці приватних будинків сподіваються, що новобудову все ж таки від'єднають від трансформаторної підстанції кооперативу «Ювілейний», а компетентні органи якнайшвидше звернуть увагу на їхні проблеми. Юлія Гніденко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».